Писала текст про те, як виглядить кімната. Ми її малювали, знаєш, і воно нову танцювальну ейфорію. Ото тобі розказала мене. Хороший, супер хороший ще. Вона тобі сказала? Та поняла, вона ж розбирала всю мою карту. А потім ще вона сказала про страх вождения. Альберт, я знав, що колись я буду, знаєш, отут, розумієш? Блін,